Учень 11 класу Ярослав Пірох реєструється на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Розповідає, обрав українську мову і літературу та англійську. Бо мені найбільше цікаві саме ці предмети, так як з української мови літератури там є твір, який потрібно писати, і з англійської мови також там є слухання і твір, яке вдома, умовно, я в себе не зроблю таке. Ярослав Пірох розповідає, пробне зовнішнє незалежне оцінювання платне. За два предмети він заплатив 600 гривень. Каже, перед оплатою заповняв реєстраційну заяву. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження. Після цього потрібно вибрати місце проживання, де саме я планую складати пробне ЗНО. Контактні номери телефонів, емейл, на який пізніше прийде запрошення. Учениця 11 класу Марія Музика реєструється на два предмети, один з яких – українська мова. Марія каже, дата пробного ЗНО з цього предмету зазначена окремо. У зв'язку з карантином не було ДПА, і ми не маємо якогось поняття, як проходять екзамени. А це як така моральна підготовка, і ти розумієш взагалі, що і як потрібно робити, що не можна робити. Директор Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Святослав Ратушняк розповідає про кількість 11-класників, які планують проходити пробне ЗНО у них. Кожного року практично всі учні гімназії йдуть на пробне ЗНО. В таких випадках ми завжди рекомендуємо йти на той предмет, який учень знає найкраще. Коли діти беруть участь в пробному незалежному оцінювані, то тоді вони, так би мовити, знімають трішки оцей ось стрес. Діти приходять, вони розуміють, що це пробне. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься в кінці березня, розповідає методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, проходитиме воно з дотриманням умов карантину. Складати можна два предмети. Під час реєстрації учасник їх обирає. Це буде українська мова і будь-який інший предмет, який обере дитина. Пробне ЗНО в нас традиційно буде проходити дві останні суботи березня, це 19-26 березня. Діти після завершення реєстрації на свої за логіном паролем вони знайдуть свої персональні сторінки і будуть бачити запрошення. Ірина Ковальчук каже, кількість пунктів тестування визначатимуть, орієнтуючись на кількість зареєстрованих. Пункти тестування пробного ЗНО будуть діяти на території всіх колишніх районних центрів. І звичайно ж, у містах. Дитина повинна прийти на пункт тестування, маючи посвідчення особи і квитанцію про проплату послуг. Як розповіла Ірина Ковальчук, вартість одного пробного тестування – 300 гривень. Зареєструватися можна до 22 січня. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.